Кам'янець – подільське місто поліетнічне. Так склалося, що він від свого заснування відразу опинився на перетині торгових шляхів та на перехресті багатьох культур. Кого лише не заносила сюди доля? Крім предків слов'ян, які осіли в цих краях ще задовго до початку літописної історії, ця місцина стала домом для литовців, поляків, євреїв. Навіть турки, хоч вони й перебували тут недовго, встигли залишити свій слід на цій землі. Та однією з найчисельніших громад середньовічного Кам'янця була вірменська. Ця вірменська громада, вона мала не тільки помешкання в Кам'янці і займалася своїми заняттями, тою ж самою торгівлею та ремеслами. Вони, крім того, отримали право на самоврядування. І фактично це означає, що був вірменський магістрат, був суд свій, і вона, вірменська громада, на рівних правах цей магістрат діяв, наприклад, з тим самим польським магістратом і руським магістратом. Вірмени з'явились у місті надсмотричем вже наприкінці 14 століття, принісши в ці широти свій неповторний закавказький норов, заполонивши його незвичною мовою та відразу взявши під свою монополію торгові потоки, що йшли через Кам'янець, вони зростили на цій каменистій землі паросток своєї культури та своєї релігії, хоч і християнської, однак більш пристрасної та колоритної. Так у місті з'явився своєрідний вірменський ареал проживання зі своїми торговими ярками, крамничками, своїм житлом і своїми храмами. Тож не дивно, що площу та прилеглу вулицю, наповнені їхнім говором і духом, кам'янчани назвали вірменськими. Всюди по місту можна зустріти такі назви, як вірменський колодязь, вірменські фільварки, вірменський костьол, площа Вірменський ринок або, наприклад, вулиця Вірменська. У кожного з цих об'єктів своя історія. Дещо розмита у часі, дещо прикрашена небелицями, які з роками наростають, немов культурний шар. Котрісь із тих пам'яток збереглися, котрісь давно перетворились на руїни, але вулиця, що має красномовну назву Вірменська, ревно зберігає і те, що вціліло, і те, що припало пилом століть. Все ж таки залишили вірмени величезний слід і у забудові міста, тому що, ну, наприклад, всім відомий археологічний відділ, він розташовується у вірменському торговому будинку. На той ж самий площі ринок розташована вірменська криниця, біля якої туристам розповідають цікаві історії. Також збереглися і оборонні споруди, наприклад, вірменський бастіон або дзвіниця, значить, вірменського костьолу Святого Миколая. П'ятиповерхова дзвіниця побудована в 16 столітті саме в оборонному стилі. Храм Святого Миколая, який був збудований чи то наприкінці 15 століття, чи то сторіччям раніше, після багатьох пожеж, перебудов і руйнацій, зрештою не встояв. Від нього залишився лише фундамент. Зате дзвіниця, немов заворожена, досі височіє над старим містом. Кажуть, з її горішнього поверху відкривається приголомшливий вид на Кам'янець. Втім, переконатися в тому нам не вдалося. Зате можна було роздивитися навколишні краси соти з іншої дзвіниці, нині діючої Свято-Миколаївської церкви, яка теж завдячує своєю побудовою вірменам. Історики схиляються до думки, що це саме вони вже наприкінці 14 століття звели тут дерев'яний храм. Раніше храм зовсім виглядав по-іншому, як зараз. 1672 року, коли турки штурмували місто, внаслідок обстрілу Кам'янця-Подільського, сильно було пошкоджено Миколаївський храм, за рахунок чого він знаходився у руїнах. І 1700-1701 роках на кошти вірменського вірменина купця Богдана Лятиновича відновлюється те, що залишилося від колись величного храму, а власне залишилася тільки апсидна вівтарна частина. І ось у цій частині було перебудовано, облаштовано під вірменську благовіщенську капличку. На території храму зберігся вірменський хрест Качкар, в перекладі з вірменської означає квітучий хрест, тобто хрест, який прикрашений орнаментальними рослинними мотивами, і під ним є також надпис на вірменно-кабчацькій мові. Від Вірменської вулиці брукованим потічком збігає вниз невеличкий Миколаївський провулок, який проходить повз одноіменну церкву. Предки однозначно не заморочувалися з назвами. На цьому провулку розміщена ще одна цікава пам'ятка архітектури – це вірменські склади, пам'ятка архітектури національного значення 16-17 століть.
Власне, вона колись складалася з 4 житлових будинків, які містили достатньо об'ємні підземні простори, які використовувалися вірменською громадою як торгівельні склади. Цікаво, що в одній із частин цих вірменських торгових складів знаходився головний в'їзд до Миколаївського храму. Після того, коли 1601 року було збудовано новий проїзд, попередній замурували і вхід до храму зробили з західного боку. Ще один старий і великий об'єкт, що носить назву Вірменського – бастіон, який вже багато століть прикриває південно-західну околицю міста. Щодо появи самого бастіона, то ми його можемо віднести до кінця 16-17 століття. Перше зображення цієї споруди є на медіориті Кіпріана Томашевича. Там він названий як «Велике міське укріплення». Згадується в реляції Маковецького, це за часів оборони міста від турків, що оборону на цім бастіоні веде сам Кіпріан Томашевич, маючи 12 гармат, з яких досить гарно і вдало відбиває напади турків. По крайній мірі, так пише реляція. В період недовгого, але дуже дієвого турецького панування бастіон починають розбудовувати, інтегрувавши його в систему міських укріплень. А за приходу кам'янець уже в 18 столітті бастіона знову до поляків, до польського королівства, бастіон перетворюється якби основну бойову одиницю міських укріплень в південно-західному куті міста. Чому так? Саме в цьому місці сходилися дві вулиці. Вулиця понад замку, від замку понад скелею і інша замкова. Саме тут вирішено було поставити це укріплення. З іншого боку, воно прикривало підхід до замкового мосту, який з'єднував місто з замком. Тому нагальна потреба в цьому укріпленні справді була. Своє фортифікаційне значення бастіон втратив лише з приходом 19 століття, та його роль в обороні міста від нападників важко переоцінити, і вона не підлягає ревізії. Інша справа – назва бастіону. Чому йому дали ім'я Вірменського, досі достеменно невідомо. Сама назва «Вірменський бастіон» появляється, можна сказати, вперше на плані Якова Рубейса 1684 року, де записано, що бастіон побудований на кошти вірменської нації. Не виключено, що вірмени могли вкладати кошти, тому що фактично про побудову в кам'янці укріплень кам'яних є згадка за 1580 рік, коли йде мова про те, що певні укріплення, там не згадується точно які, почали будувати з каменю, але що викликало незадоволення міського населення, і ці роботи були припинені. Не виключено, що це якраз є цей самий вірменський бастіон, який був закладений. Тобто це як одна з назв бастіону, яка вже закріпилася. Ми можемо припустити, що справді вірмени мали відношення до, так як все-таки багато з них були багатими людьми і мали кошти, так що це все можливо. Втім, твердиня знана й під іншим іменем – бастіону Святої Терези, але така назва згадується вже у більш пізніх документах. Справа в тому, що за вірменським бастіоном була площа, на якій знаходився монастир босих кармелітів, а одним з заступників кармелітів була Свята Тереза. От тому і ще одна назва – бастіон Святої Терези. Щоправда, тепер ні в околицях бастіону, ні далі за його межами босих кармелітів не видно. Видно, все-таки сторіччя цивілізації не минуле і для ченців-аскетів марно. Поряд з місцями цілковитого самозречення тут, у вірменському ареалі, збереглися ще будівлі, де панували зовсім інші звичаї. Зокрема, в одному з будинків на Вірменській вулиці мешкала Софія Потоцька, яка в той кам'янецький період свого життя була ще Софією де Вітте, коханою дружиною тодішнього містечкового мажора та учорашньою куртизанкою, якій було суджено схилити собі до ніг голови багатьох європейських монархів. На вулиці Вірменській за адресою 2А знаходиться ще один цікавий будинок, який представляє палацовий комплекс Кам'янця-Подільського. Це палац Рациборовського 18 століття, побудований червоногродським чашником Рациборовським. Цікава історія також в 18 столітті пов'язана із тим, що це був палац Яна де Вітте, коменданта фортеці, генерал-майора артилерії, відомого військового,
який в той же час прославився більше як архітектор, якому належить будівництво або реконструкція значної кількості будівель. Його син Юзеф Девіте розпочав сходження, так би мовити, кар'єрне легендарної постаті 18 століття. Це Софія Потоцька, яка, звичайно, в Кам'янці ще була Софією Девіте. Зокрема, вважається, що саме в цьому палаці вона і могла проживати. Як же ж вона потрапила до Кам'янця? Це польський посол Боскамбляс Опольський, який перебував з посольством у Стамбулі. Він викупив Софію та її сестру і віз у подарунок польському королю. Залишивши їх у Хотині, Боскамбляс Опольський вирушив до Кам'янця. Юзеф Девіте приїхав зустрічати це посольство до Хотина, і спочатку йому сподобалася сестра Софії. Батько його, Ян Девіте, коли дізнався про цю інтрижку, відправив сина на рік до Варшави. Невдовзі він повертається, знову приїжджає Хотин, але на цей раз йому вже більше сподобалася на Софія, а не її сестра. Ну і зав'язуються романтичні стосунки, незважаючи на те, що батьки були проти таких відносин. Кам'янецька шляхта, кам'янецькі військові, це нічого не допомогло. І Юзеф Девіте привозить Софію до Кам'янця, таємно вінчається з нею на передмісті Зіньківці у костелі, привозить її додому і каже, ну, знайомтеся, це моя дружина, вона з нами буде жити. Ось таким чином розпочалася кар'єра Софії Потоцької. Вже Умань, Софіївка, Щансти Потоцькі, це все було пізніше, але власний її підйом розпочався в Кам'янці, і ця історія пов'язана саме з цим будинком, пам'яткою архітектури 18 століття, палацом Рацебаровського. Отож, саме в цьому красивому будинку розпочався шлях до європейських монарших резиденцій однієї із найпопулярніших та найзагадковіших красунь 18 століття, а також сходження її чоловіка Юзефа Девіте, який тривалий час робив кар'єру завдяки протекціям своєї красуні-дружини. І хто знає, якби не було цього кам'янецького відрізку її життя, то, можливо, світ би і не дізнався ніколи про Софію Потоцьку і не побачив би знаменитої Софіївки, створеної в її ім'я та на її честь. Хоча наша розповідь не про це, а про місто, де, можливо, яке завгодне диво. І будь-яка мрія може стати реальністю.